В ефірі рубрика «Гість міста» у студії Олена Ляшенко. Доброго вечора. Більше 34 чоловік із Полтавщини днями повернулися зі сходу додому. Вони служили у складі 16-го батальйону територіальної оборони. Із командиром цього батальйону маємо сьогодні розмову у студії, а також із однією із волонтерів, які регулярно їздять на передову із допомогою нашим військовим. Ірина Каптур та Олег Громадський – наші сьогоднішні гості. Вітаю вас. Доброго дня. Олеже, як тримаються наші бійці? Які завдання зараз перед 16-м батальйоном тероборони? Батальйон зараз не тероборони, а переформований у батальйон мотопіхотний. Тобто задачі більш складніші, ніж перед батальйоном територіальної оборони ставиться. Ми укомплектуємося новою технікою. Бійці тримаються добре. Ми проводимо з ними заняття по бойовій підготовці. Хоча ми знаходимося на першій лінії оборони, на першій, на другій лінії оборони виконуємо завдання. Але проводимо заняття по бойовій підготовці, навчаємо особовий склад вести ведення бойових дій як на відкритій місцевості, так і в міських розташуваннях. Батальйону стоїть задача утримувати позиції, не допустити прориву противника до міста Артемівськ. Ми стоїмо на Горловському напрямку, таким чином, виконуємо свої завдання на опорних пунктах. Зовсім недавно гучно звучали питання із контрабандою. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося? Як було? Як вперше ви з цим питанням зіткнулися? Ми до цього стояли в Луганській області під Щастям, в станиці Луганській. Там зовсім інші задачі у нас стояли. Коли ми перейшли до сектору А, з тобто сектору А до сектору С, нам була поставлена задача зайняти опорні пункти, а також на цих опорних пунктах утворити пункти пропуску. На пунктах пропуску ми почали досматривати грузи, які проходять через наші опорні пункти. Ну, під час перевірки є положення про ввезення грузів на тимчасово окуповану територію, що на одного чоловіка 50 кілограмів і на суму не більше 10 тисяч, продуктів харчування на 5 тисяч повинно бути. І всі ці негаразди, вони порушувалися і чинно законодавство. Провозились великими грузами контрабанди, де ви, наприклад, бачили м'ясо по всій території України по накладним 12 гривень 50 копійок за кілограм курятини. Такого немає. І документи оформлялися, липові документи оформлялися, підписи підроблялися, документи. Ми всі грузи затримували, переправляли на КПВВ, де передавалися до фіскальної служби. Фіскальні служби отримували. Ну, саме більше, що ми затримували, ну, мабуть, всі чули про буждачий танк, де ми затримали контрабанду сигарок, на производство сигарок, на суму 998 тисяч. Коли провели цей товар би на ту сторону, ви зробили, сигарети упакували в пачки, продали, була б виручка 48 мільйонів. Ми передали це до суду, передали фіскальній службі, фіскальна служба оформилася документально. По наказу президента ми повинні були отримати дану машину, але так сталося, що під час обстрілу в цю машину попав снаряд з буждачого танка і машина згоріла. Місці з товаром, з усім належним чином. І за це ви отримали нагороду. І за це ми затримали нагороду. Будь ласка, розповідали ви в ЗМІ про те, що вам вдалося знешкодити російську снайпершу. Розкажіть, будь ласка, що це була за людина і що це був за випадок такий? Наш підрозділ займає оборону на, я вже казав, на передовій. І зробили ми ложну вогневу позицію для артилерії. Прилетів безпілотник, засняв позицію, пройшла обробка по даній позиції, пішла диверсійна група, дивіться, чи розбили, чи не розбили артилері, тому що зараз ведеться артилерійські дуелі в основному. З тої сторони починає працювати артилерія, наша відповідає по позиціям артилерії, відкула вівся вогонь, і от такі дуелі стаються. І вони типу, засікли артилерійську позицію, але там не було нікого. І диверсійна група пішла доглядати. Диверсійну групу прикривали російські снайперші. І в цей час наші бійці зробили засаду на вероятному напрямку, і снайперші лягли перед ними в 100 метрах спиною до нашої секрети. По команді відкрили вогонь з кулемета, і з кулеметом було знищено одна 200, друга 300. Ну, за те, що вони знаходилися за межею мінного поля, і нашим військовослужбовцям не давали вийти, підібрати документи, але три дні ми спостерігали цю картину. Потім зв'язалися з тою стороною, вони вже забрали свою 300. По радіоперехвату було виявлено, що це військовослужбовець 23-ї окремої мотострілкової бригади міста розташування Самара, яка прослужила в дві чеченські компанії, провоювала. Ну, це по радіоперехвату. Тобто ми слухаємо їхнє радіо на сканерах,
як вони між собою переговорюють. Дуже жалкували, що вона загинула. Що можете сказати взагалі, хто воює на тій стороні? Це росіяни чи там все-таки місцеве населення більше? Коли місцеве населення стояло, ополченці, зовсім інша ситуація. Була, не було артилерійських обстрілів, танк не виїжджали, не обстрілювалися. Ну, то, що розказують, шахтар от вийде з артилерійської системи. Навіть будь-якому військовослужбовцю зараз дай скоректувати вогонь артилерії, він не зможе це зробити, тому що це є спеціально обучені люди. І коли зайшли, навіть видно по виправці особового складу, якщо їде на машині, хто в чому діти, сидить в машині як попало. І це видно зразу, що це ополченці. Якщо їдуть, машина їде тентована, всі акуратно сидять, по розрахунку, як вони діють, злагоджено, висадка, посадка з машини. Ну, це видно, у нас позиції до 700, до 1000 метрів до їхньої. І вони приходять з заміни, блокпости рядочком вже стоять. І воно видно, що це кадрові військовослужбовці. Навіть по їхнім повадкам. Як тримається зброя, як пересування робляться, воно ж видно зразу. Де кадровий військовий, де ополченець. Тобто зараз ви воюєте? Ну, на даний час, зараз воюємо з російськими військовими, які знаходяться в відпустці на особистий рахунок, як нам доповідають. Як заблудилися. Заблудилися. Заблудилися ще. Я зрозуміла. Як оцінюєте матеріальний стан зараз нашої армії? Війна вже більше року триває. Що змінилося на краще? Чи досі все на плечах волонтерів? Ну, основна тягар, от я скажу вам за свій батальйон, тому що в мене техніка укомплектована в основному з сільськогосподарська. І на ремонт цієї техніки в Міністерстві оборони, тому що вона не штатна техніка, запчастин немає, все лягає на плечі волонтерів. Ті ж автобуси, ті ж машини, колхозники, ГАЗ-53, це не специфічна автомобільна техніка для Збройних сил. Якщо для ЗІЛ-131, УРАЛ-43-10 є запчастини в Міністерстві оборони, можна написати заявку і отримати на складах, то на сільськогосподарську техніку тільки через плечі волонтерів. А також от зараз у нас проблеми з топливом. Дуже великі проблеми з топливом. Не вистачає, так? Не вистачає топлива. Обіцяють вам щось Міноборони? Ну, Міноборони завжди все ж обіцяє. Тільки обіцяє, так? Да. Ну, от, ми працювали тісно з групою волонтерів під правом Бірюкова. То нам форму на військовослужбовців, який час привіз, тільки через волонтерів ми достали форму і оділи військовослужбовців нову форму торнадо, яка дише, яка не плавиться. Тобто нормальну форму їх переодягнули. Зараз прибувається там, я знаю, проєкт форми Варан, українська форма, і це буде розсвітка українська, тканина українська, і буде производство теж українське. Ірочка, ви стоматолог, наскільки я знаю. Як сталося так, що ви стали волонтером? Ну, мабуть, я говорю, ця війна, вона повинна пройти через нас всіх, знаєте, навіть ну, про це і думки не можу. Треба допомагати, ну там же звичайні хлопці, вони не сховалися, вони не знайшли кошти, щоб відплатитися, вони пішли на передову. Почалося все, що спочатку ж ми шукали для них каски, бронежилети, зараз ми розмовляємо, що з чого все почалося, що вони були голі босі. Тих же трусів, носків, і як вони, і продуктів не було, не кажучи. А потім, ну, бачите, за рік ми вже зараз, слава Богу, Міністерство оборони забезпечує і касками, і бронежилетами, але виникає інша потреба. Зараз ми переходимо на автомобілі, і автомобілі не тільки запчастини, не тільки автомобілі, які ми волонтерські, в основному автомобілі ті, що їздять, то там волонтерські, але ремонт, і чоловік ремонтує, і ми сьогодні ось дякували станції техобслуговування, які відремонтували мотор на пазік 16-му батальйону. І знову вчора вночі вже видавали ще один мотор на УАЗік. Тому що ну, не витримують. По-перше, вони не витримують ту експлуатацію. Війна є війна, там в основному це швидкість. А по-друге, це ще саме головне, ті мастила і те топливо, що видається, воно не по стандартам, не відповідає тим стандартам, і що тільки залили, автомобіль став. І знову ремонт, і знову запчастини не дешеві, і вже хлопці із своїх карманів
закупляю ці запчастини, рук не вистачає в них. І дійсно, ситуація дуже складна. Ми весь час якби закриваємо тил Міністерства оборони. Чи важко це взагалі? Я чула, скаржились волонтери однієї з організацій про те, що вже самі люди виснажилися, що буває часом важко зібрати допомогу насправді. Ви з таким не стикалися, що потрібна допомога, а ви не знаєте просто, що робити. Дійсно, відійшли люди. Воно до всього по-перше, зазвичай... ціни виросли. По-друге, ті, що допомагали, да, для них вони, ті, хто не допомагав, ті не будуть допомагати. А по-третє, ну ви ж подивіться, як Полтава мирно живе. Мабуть, це, ну, треба через це все пройти, бачить очі цих хлопців, коли чекають, коли вночі, о першій годині ночі дзвонять хлопці і кажуть, ти що спиш, а де сплю? А насаушки кроють. Зараз от бліндажі, сухо дуже, все горить, бліндажі горять, на боєприпаси тут такі взриви, в нас такий салют. Іра, нам потрібні вогнегасники. І вже о першій годині ночі ти думаєш, до кого подзвонити, як знайти вогнегасники, щоб вони через Харків передали, вже в обід вони вже там. Тому що розумієш, ну, що це таке. Я була там, я бачила, коли проходив бій, як це все відбувається, як, ну, все залежить від командира, від злагодженості команди і вже професіоналізму. Ті, що пробули вже рік там на передовій, це професіонали. Нехай вони просто вчителі, нехай вони там бухгалтери, прості трактористи, але вони вже професіонали стали. І дійсно, наша перемога і наше майбутнє – це тільки за професіоналами. Зараз вони підуть, набрали нових. Це поки вони знову вчити. Знову вчити. І розумієте, дійсно ж ситуація дуже складна. Не просто вчити, потім знову ж виплачувати, все це робити. Зараз пішли хлопці з формами, все, і заново все. Це ж знову кошти. А де їх набереш? Волонтери вже не напряжуть. Хоч напрягай, хоч не напрягай. Ми дійсно, залишається тільки напрягати Міністерство оборони, щоб воно якось, ну, це така система, що її дуже складно подолати. Вони запізнюються на цілий рік. Ми от бачили, як ви збирали машину свого часу, ми також були на зйомці, як ви збирали машину для бійців, для наших. Що можете сказати про полтавців взагалі? От в більшій мірі вони відгукуються на ваші прохання, що от приходите, говорите, потрібно. Люди не відмовляють? Ну, по-різному буває, ну... Спілкуюсь з тими, які допомагають. На людей вози. Може, що сама така, може, відгукується, може, те, що знають. Ось сьогодні вранці був дзвіночок Іра, а ми знаємо, ви допомагаєте, а ми там кілька посилок назбирали, як можна довести. Так що, ну, так передають. Тому, знаєте, часто буває така ситуація, ось через три дні їхати нічого немає. А в останню мить і автобус повний. І я, знаєте, як от мала дитина на Новий рік. Боже, скільки радості є, ще привезти хлопцям, щоб і в них було все добре. Я знаю, що дехто з людей боїться давати допомогу через волонтерів, тому що, ну, були такі випадки навіть у нас в Полтаві, коли під маскою волонтерів ховалися шахраї, які навіть там плани були зовсім такі нехороші в них. Щоб порекомендували таким людям, як все ж таки от розпізнати волонтера, який не обманить, який справді? У вас є посвідчення, можливо, якісь, що потрібно запитати колись? Ну, дійсно, є посвідчення громади Полтавщини, ми по ньому їздимо. По-друге, ми ж відчитуємося, є Фейсбук, є фотографії, є родичі, є ті хлопці, до яких ми їздимо, вони зразу вже дзвонилися, розказали, нам довезли, привезли. Ми приїхали раз в 92-гу бригаду, перший батальйон, перший раз. І хлопці дзвонили, кричали тут всій Полтаві, нам перший раз довезли балики, м'ясо таке, копчене від Тахтолисків. От в батальйоні є сайт, 16-й батальйон ОМПБ. На Фейсбуці. І на Фейсбуці, коли Іра приїжджає, другі волонтери приїжджають до нас, ми ці фотографії викладаємо. Тобто волонтери, які постійно займаються і співпрацюють з батальйонами, вони вже давно на слуху, вони вже давно візде засвідчені. От, знайти, я навіть розкажу більше. От, недавно дзвонив мені мій брат, говорить, так і так, тут приїхали з Лубень волонтери машиною, збирають продукти, картоплю, цибулю, буряка для 16-го батальйону територіальної оборони. Ну, я там теж передачку передав, підписав. Я цих волонтерів з Лубень навіть очі не бачив. Ніхто не приїжджав в батальйон. А якщо Іра от працює з нами, вона постійно до нас приїжджає. Другі приїжджають. Так же саме голова Полтавської адміністрації з нами, з волонтерами приїжджає він. То вони з нами підпрацюють і постійно у нас буває. Вони на слуху, вони на виду.
А такі ще шахраї багато буває. Угу. Тобто потрібно, якщо хочеш допомогти, зв'язуватися вже з перевіреними, в яких є репутація. Ну ви розумієте, якщо один раз вони їм вже більше не дадуть. Ну вже ж, а якщо ми працюємо, то ми ж відчиталися, привезли подяки, ми привезли там якісь подарунки з передової, ті ж осколки, щоб бачили люди, що, що відбувається там. Привезли фотографію. Ось бачите, оце ви дали цей казанок чи ці носки. Ось дивіться, вони у хлопців. Так, тобто тут це просто. Ну, все ж відкрито, це ж, ну куди сховається це все. Олег, знаємо, що ви отримали посвідчення радника голови облдержадміністрації. Як оцінюєте такий жест від чиновників? Ну, я так думаю, це винагорода за мою роботу. Вони бачили, в якому стані був батальйон до мого приходу, що змінилось в батальйоні, чим займається батальйон, що він із батальйону територіальної оборони виріс до батальйону вже мотопіхотного. І вже на рівні ми рахуємося в секторі, зараз один з кращих батальйонів. У нас дуже сурова військова дисципліна, бит налагоджений. По порівнянню з іншими батальйонами, у нас, як говориться, бит налагоджений. У нас душеві, благодаря полтавчанам вже обрана. У нас є передвижна лазня, ні в одному батальйоні такого немає. Тобто можна... Я користувалась. Раз неділю приїжджаю на позицію, заїжджаю в капонір. Особовий склад. Покупався, постирався, в теплій воді, як вдома побував. І стиральні машинки є, і все, все. Все передвижна наша лазня така. Питання організовано, тобто все, що виходить по нормі, ми стараємося військовослужбовцям видавати. Плюс ще волонтерська допомога, так що солдати в мене не голодають, одягнуті, постирані, чистенькі. Ну і в основному, щоб не було п'яниць. Це сама основна проблема в армії, тому що даже от столкнувся з такими питаннями, що на стані алкогольного п'яніння 2/3 загибелі особового складу. І травмування те ж саме. Ви якось боретеся із цим в своєму батальйоні? Так, да, у нас, як говориться, створена спеціальна служба юридична. Ми оформляємо по 172 статті через суд, позбавляємо премії. Військовослужбовці, які добре несуть свою службу, вони виконують свої обов'язки. Ми премію у алкашів гриб забираємо і видаємо військовослужбовцям. Солдати бачать, що гроші не тратяться на свої потреби, а їхній труд відблагодарюється матеріальному відношенню. І це дає більш ефективно, тому що... Це зацікавлено. Це зацікавлено. То лі прийти, отримати 3 тисячі, то лі отримати 7 тисяч і плюс ще премію, там, пів тисячі, тисячу. І часто такі випадки бувають, що доводиться позбавляти премії? Частенько. Буває. На жаль, частенько. На жаль. Ну, як Міністерство оборони, це друга така причина. Це друга причина. І ще от хотіли б сказати, дуже погано працюють військкомати. Ну, якщо взяти по закону, по призиву військовослужбовців на службу, як можна призвати, мобілізувати військовослужбовця, який не служив в армії зовсім? Як можна призвати військовослужбовця, яких 5 судимостей в армії не служив? Як можна призвати військовослужбовця, який є захворювання СНІДом або гепатитом? Як можна призвати... Часто таких випадків. Ну, от в мене 14 військовослужбовців, які засуджені. Один військовослужбовець, який зі СНІДом. І 6 військовослужбовців, які боліють гепатитом. Для них спеціально повинна бути окрема посуда, окреме питання організоване. Так? Плюс ще... Такі випадки, як захворювання сахарним діабетом. Ось 4 військовослужбовці з сахарним діабетом. Їм треба інсулін де охоронити, холодильник, то-то-то. І плюс харчування належним образом. Харчування належним образом. І от тепер приходиться вираховувати їх, куди їх поставити. І ж на передлінні не посадиш, тому що там холодильника немає, умов немає. Своєчасно він може інсуліни в колоді наблюдати їх. Приходиться на якісь силові роботи їх відправляти. Тобто создається якась соціальна напруга. А чого він там стоїть, а я тут не стою? І от військкомати в цьому напрямку дуже погано працюють. Їм лише би виконати галочку поставити, що вони призвали, відмобілізували собою склад. А на передовій з цими людьми треба працювати і працювати. Проблеми вилазять на передовій, так? Так. Тому що от ці зайковські закони зразу починають виповзати, починають за оружя хвататися. І дуже тяжко утихомирити військовослужбовця, який в стані алкогольного оп'яніння. Він вважає, що він правий. Приходиться голими руками, як кажуть, розброїти особовий склад. І це ж працює, мабуть, на руку російській пропаганді, яка також коли ну, раптом... Ну, ви чули такий вираз «аватар»? Звичайно. Розшифровку знаєте? Ні. Алкоголік воєнний, активно терорізує армію Росії. От відсюди аватар.
Я вам дякую за розмову. Час вичерпано, на жаль. Спасибі за те, що ви робите. І глядачам нагадаю, що нашими гостями були волонтер громадської організації «Громада Полтавщини» Ірина Каптур та командир 16-го батальйону тероборони Олег Громадський. Дякую, що з нами. На все добре.